як важливо привітати кожного із дипломатів. Адже посада ця важлива, мабуть, здається, неможлива. Та й справді, бути дипломатом – це не ходити по канату, оберігати цю державу і любити свою рідну справу. Це вміти думку відстояти і приклад гідний показати. Це вміння комунікувати, свою країну захищати. Ми вітаємо усіх дипломатів із цим дійсно важливим святом. Бажаємо впевненості та процвітання. Нехай ваша робота приносить вам лише задоволення. З Днем дипломатії! Вітаю всіх дипломатів з цим великим днем. Насамперед бажаю вам міцного здоров'я. Бажаю гарних переговорів, розумних рішень і наснаги на полі дипломатичної боротьби за нашу країну. Слава Україні! Шановні українські дипломати, прийміть мої вітання з Днем української дипломатії. Від щирого серця бажаю вам дипломатичності в стосунках, найголовніше – здоров'я, мирного неба. Слава Україні! Шановні дипломати, вітаю вас з Днем дипломатичної служби України. Хотілося б у цьому короткому привітанні приділити увагу найголовнішому – мрії. Вона є у дитини, у підлітка, у зрілої людини. Вам же, дипломати, перепала велика честь представляти мрію усіх українців, а саме підтримувати дружні відносини з іншими державами та гідно представляти нашу. Нехай з вами завжди буде натхненна мрія і розуміння того, що все це не просто так. Шановні дипломати і працівники дипломатичних установ, у день вашого професійного свята бажаю міцного здоров'я, мудрості, адже однієї краплі дипломатії достатньо для збереження миру. Нехай ваша почесна місія завжди матиме успіх. З Днем дипломатії! Вітаю з ним, працівника дипломатичної служби. Бажаю успіхів у роботі і нових звершень. Щиро вітаю вас з Днем дипломатичної служби України. Хочу побажати вам любові, щастя, здоров'я та великого натхнення. Бажаю займатися завжди улюбленим ділом, що приносить вам задоволення. Вітаю! Шановні представники дипломатичного корпусу, прийміть сердечні вітання з нагоди святкування Дня працівників дипломатичної служби України від мене, Гурусєвої Олександри, учениці 9-го Б-класу НВК «Домінанта», слухачки Малої академії наук та курсу міжнародного проєкту «Родзинки дипломатії». Шановні дипломати, завдяки вашій професіональності та патріотизму, зовнішньополітичні успіхи стануть вагомим внеском у становлення України як заможній європейської держави. Хай ваша почесна місія завжди буде успішною. Бажаю вам здоров'я, щастя, затишного домашнього вогнища та мирного неба. Неймовірних висот і досягнень, великих перспектив і безліч виконаних місій. Нехай ваша почесна місія завжди буде успішною. У день професійного свята бажаю вам здоров'я, дипломатичності в стосунках з близькими, затишного домашнього вогнища та мирного неба. Життя дипломата непросте. На кону честь країни і справи державної ваги, а кругом тонкощі політичних ігор, секрети та інтриги. Таку роботу можна довірити тільки особливій людині, такому як ви, Олександр Олександрович. З Днем дипломатичного працівника! Бажаю вам усього найкращого! Шановне товариство, вітаю усіх представників дипломатичної служби України з їхнім професійним святом. Бажаю натхнення, наснаги та творчих успіхів!